Усім привіт! У нас неділя ранок, сніданок. Я нажарила сирничків. Степан має свій коронний сніданок. Що за сніданок без м'яса? День не вдався. А я сирники для Марічки буду. Маємо якесь варення. А у мене є мої безглютенові пиріжки. З кавою будуть і з горіховим маслом. Ой, гарна неділя у нас, дивіться, починається гарно, сонечко, ясно. Не можу сказати, що тепло, 6 градусів також сьогодні прогнозують. Кличу Степана на виставку, він не хоче йти. Марія ще спить. А ти тут що робиш? А що ти тут робиш? Га? А ну скажи хай, слава Україні. Кажи, слава Україні. Давай. Розказуй. Слава Україні! Мовчить. Що таке? Що таке? Лакі? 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 Іди сюди. Іди сюди. А так. Іди будемо їсти. Іди будемо їсти. Хоп, вже залізла. У нас ніби все затихло, але у підвалі робота продовжується. Там сушать, прийшли хлопці з компанії, повключали такі великі вентилятори, сушки, сушиться бейсмент, підвал. Побачимо, що буде далі, поки ми на цьому якби, процесі зупинилися. Ось такий один апарат сидить, сушить з одного боку. Хто пам'ятає, у нас тут був карпет, покриття таке з квіточками. Ми його зірвали. І тут другий. Коротше, тут роботи непочатий край. Вони це будуть сушити до понеділка. Вчора вони в суботу почали, сьогодні продовжують. Понеділок прийдуть, це закриють. Що далі будуть робити, навіть не знаю. Томаша з ними розмовляла. Ну, ситуація ось така. Не думали ми і не гадали, що це у нас так все станеться. Цей туалет, нічого йому не було. Але це підштовхнуло нас до якихось дій. Будемо тут щось будемо робити. Що ти хочеш? Чого ти прийшла? Я нічого не їм. Приходить і зразу в рот. Хто що їсть. А ми не їмо. Ми нічого не їмо. Іди до Стьопи. Іди до Стьопи. Він там сидить, бачиш? Іди до Стьопи. От так, щоб її тиснули, вона дає. Но щоб рукою її взяти, вона зразу втікає. Дюбулько. Вона здається, що ти руку трошки подвину, не так? І воно вже боком. Не боїться. Рука моя ось тут. Баба почукала за черво, і кабан уже. Як? Чухайте мене. Курочка. Маленька курочка. Дачка. А руку не дає. Бачите, руки? Не дає. А сама лізе. А не дається. Пулька. А ми встигли вже прийти з овочевого магазину. Дивіться, хто тут Нью-Джерсі. Я не знаю, хто де живе, дівчата, хто звідки дивиться. Але ми знайшли такий рівноцінний нашому тому овочевому, в який ми ходили в Нью-Провіденс. Отоварювалися, то це тут є у Сайервілл Плаза. Містечко Сайервілл на 9-й дорозі. Досить, ну, такі дешеві, сносні такі ціни, нормальні. Дивіться, за ці всі покупки ми взяли і картоплю, і моркву, і кабачки, апельсини. Взяли дві пачки якогось масла нового, польське масло. Банани, буряк, авокадо 5 штук, гриби. Ягоди були по долару коробочком. Такі ягоди дріскол були по 3,50. Лимони 8 штук, дві упаковки цибулі, селера,
дві упаковки яєць, ананас. Навіть взяли отакий штрудель маковий, кусочок, сметана, томатний якийсь сік, черешні навіть були. Сізам сід, кунжут, молоко для кави, олія авокадова, кефір, мандарини, брокколі, картопля. Ми досить багато всього набрали. Дивіться, ціла торба яблук, ціла торба картоплі. Степан взяв навіть якусь кішку. Там є такий відділ, де продаються такі різні кішки, молочні продукти, ковбаси. Степан взяв попробувати. Ну, це не та кішка, яку він думав, але взяли. Дивіться, це купа товару. Ми набрали, вгадайте, за скільки. Ви не повірите, бо я сама не повірила. $106. В інших магазинах ми можемо за половину дати 106, навіть за третю, можливо, частину. Магазин непоганий, все є, всього багато, все свіженько, багато продавців наших і полячок. Це є ground onion, це мелена цибуля. Такий ще є мелений часник сушений, це цибуля. Так що, отакі справи. Ми поки по магазинам, плани наші щодо виставки, напевно, пропали, тому що нас друзі запросили на обід сюди біля нас у мексиканський ресторан. Так що виставка буде іншим разом. Зараз ідемо на другу годину. В цьому ресторані ми ще не були. Ми не завжди любителі мексиканської кухні, тому що вона трохи гостра, але ну, вже раз запросили. Спочатку ми їх в один кликали, тепер вони в нас в другий покликали. Ну, окей, побачимо, що за мексиканська кухня. Треба і це попробувати. У нас 12-та година, ми ще маємо час це все розібрати і відпочити від поїздки. Хоча ми недалеко їхали у цей магазин 8 хвилин чи скільки рядом. Ми зібралися, виходимо. У нас сонячно гарно, але всього біля 5 градусів. Трава у нас жовта і дуже щільна. Це мені проблематично працювати з цією травою. Котики бігають сусідські. Один білий, один чорний тут бігає. Скоро буду чистити свою квітку. Троянду, одну і другу, білу і червону. Їдемо на зустріч. Оце наш карпет намочений. Ми склали його тут на купу, трохи там уже у бачку. На сміття будемо вивозити. Дивлюся, що з моїми квіточками. Нічого. Ніби сидять, цей сидить, і цей тут є. Ну, бачите, там зелененьке. Все. Вітерець жулить по вухах. Такий ще холодний. Ох. Тут якесь відкриття open now. Відкрилися цей магазинчик Deli Fine Indian Cuisine. Біля нас багато індійських і пакистанська кухня, і китайська кухня. Все біля нас є, все рядом. 5 хвилин ходу до цих. А ми їдемо зараз трошки далі, 5 хвилин їзди. Ми проїжджаємо повз наші магазинчики. Burlington, Big Lots. І нам тут, ну от-от-от, прямо тут на паркінг треба заїжджати. Мені колись говорила моя, да, хазяйка, що тут непоганий цей китайський ресторан. Tex-Mex, Маша? Tex-Mex. Він може паркуватися, шукати паркінг. Тут є чи там. Угу. Том. Машин тут багато. Завізно. Сьогодні неділя. Ще треба місце знайти. А
Ось так називається цей заклад. Нам принесли апетайзер ось такий. Це чіпси з якимось соусом. Ми заказуємо маргарити, напої. Тут сьогодні багато народу. І воно подається. Тут люди полюбляють мексиканську кухню. Гостреньке. Нам принесли маргариту. Коротше, нам принесли їду. Дивіться, це у мене. У Маші також. У Степана якийсь там біф. Жарена картопля. У дівчат. Курка. Шримпи. Інтересне все. Все нове. Вперше пробуємо. Треба загадувати бажання. А тут тортіяс привозять таку замотану, щоб вона була тепленька. А це їхні поленички оці. Ось вони там виглядають. Коротше, у нас стіл, як на весілля. А це наш офіціант. Ось так цей заклад виглядає з вулиці. Великий всередині, людно, шумно, смачно, але мексиканці люблять таку гостру їду. Все спайсі, одне щось більше, одне менше. Ну, писки, язики пекли у всіх. У нас тут є люди-любителі спайсі фуд, але не всі. У нас сім'я не дуже це полюбляє. Хоча звикнути можна до всього, якщо частенько сюди забігати. За трьох нас обід коштував $115. Це недорого, але було щось новеньке і інтересне. Усе, з земляками розпрощалися. Обіцяли зустрічатися частіше. Ну, вже як Бог дасть, і ми завжди раді. І завжди раді ходити в якісь такі нові місця, щось інтересного бачити, спілкуватися, новини. У них багато інтересних новин. Ми за них раді. Потім і вам розкажу, як прийде час. Як кажуть, щоб не наврочити, то краще помовчу. Прийде час, все розкажу, все побачите. Зараз ідемо ще по дорозі до магазину, покажу, купили, треба риби, треба курки. Маємо ще час, у нас без 15:05. І ми по наших цих тут дорогах їдемо і дивимося, куди нам краще заїхати. До речі, ми отут були, ми його не приїхали, той Tex-Mex. Tex-Mex називається заклад Хосе. Може, хтось уже був? Дивіться, що інтересно ми сьогодні тут знайшли. Золотий банан. $10. Це для інтер'єру така інтересна штука. А ось це, що це якісь лампи, що світяться. 13. Ох, це тут що? Це що, для салфеток? Чи це вази такі? Грибочки різні якісь, грибики. Це вже щось поламали. Тут хвіст був. Це вже поламали. Ну, тут ламають. Каміння, дивіться. $9. Пару камінців. Ідіть собі та й назбирайте. Ні, треба тут продати, треба з них ще гроші взяти за них. Ось така вазочка 16, ось така під глину. 8. Бюстики якісь отакі. Дерев'яні, такі симпатюлі, 10, зелененька така. Грибиків щось багато. Це грибики до чого, хто знає. Губи, отакий ангелочок.
$10. Така ваза інтересна. Маша вже також взяла такі, дивіться, вазочку. Степан вже тримає, вона вже йому передала. Вона вже відхопила. Є ось така велика, також гарна, 25, чорна. Ось ці такі штуки також зроблені з чогось натурального. Ось якийсь, що це таке, бамбук, що це таке, $20. Інтересна така штука. Що ж би тут тримати? Підсвічники, це якісь. Ось якийсь дракончик. Жаба лежить, відпочиває. Що інтересного тут ще є? Це такий підсвічник якийсь. $116 коштує. Сова 25. Свічки. Який набор, дивіться, свічок. Щось тут в одних є фітільок, а в других не видно фітільок. Ось тут. Ой. І коштує таке чудо $20. Свічки різні. Ось якісь от такі Маша взяла минулого разу. Лиш дешевші. Лиш іншого кольору. Свічок багато. І ароматичні оці палочки з різними ароматами. Так, пішли далі дивитися, що тут є. Ось такі інтересні сториджі. Таке щось зберігати. Різних розмірів. Більше, більше, менше. Подушки гарні з квітами. Це вже таке весняне. Зайці шушукаються. $25. Це до Пасхи вже. Все збирають тут. Кошики плечені. $20. Різних розмірів, різних форм і різних величин. $20 якийсь отакий м'яч. Це м'яч що? Подушка. Краси багато, але це все не можеш купити. Сумки на літо гарних кольорів, яскравих. $25, $20, $15. Така інтересна. $17, $25. $18 вже на сейлі. Kate Spade 100 зелена. Така 50. Така 60. З коричневим шнурком. Покоцують сумки. Ось такий рюкзак симпатичний. Calvin Klein. $70. Така Calvin Klein 60. Тут такі інтересні
вулиці вже на селі. 64. Дона Кран, Нью-Йорк. Завелика. Не можу носити в такій торбі. 128 ось така коштувала. А зараз вона тут 50. Така, це що? Це також Дона Кран, Нью-Йорк. Така грубенька бочечка, 60. А це Нанет Ліпоре якесь. 108 вона коштувала. А тут її вже віддають. Ну, давай. За 30. Ще одна така є. Такого кольору. Америка Лезер. Американська шкіра, 70. Це якийсь рюкзак ось такий. Ну, не гарний. Ну, і чого ти падеш? Я тобі сказала, що гарно. Стів Мейден, Кельвін Кляйн, ось така сіренька, що є інтересна. Вона тут прив'язана навіть, $70. Ну, ця ще куди не йшло, така інтересна. Колір такий приємний. Так, а чорне дивитися не будемо. Окуляри. Бомбочки для ванної. $6. То є навіть такі дитячі. Моя мала вже також в таких купалася. Це також Calm from Nature. Спокій від природи. Напевно, ванночка така якась заспокійлива. Stress Relief Bombs. Hand Therapy Kit. Ну, така, можливо, це дитяча також. Ось ці дивіться, які інтересні. Щось таке. Ну, раз тут Squeeze Balls. А, це те, щось так стискати в руках. Робити зарядку для рук. Squeeze Balls тут є. Це, напевно, цей бол. Бомб. Істер бомб. До Пасхи бомбочка. Лаванда Hand Therapy для рук щось. А це ароматизовані масла Energy Rise and Shine. Масла дихати, кажуть, також дуже корисно. І різні шампуні, кондиціонери, масла, лосьйони, чого тут тільки нема. Мило для рук, все яскраве, усе отак би і хапало би. Але тут багато кремів для лиця, до речі. У мене закінчується крем для лиця. Треба дивитися. Маша вже дзвонить. Ніч нас застала в магазині. Як завжди, Степан вже в машині позіхає, а ми з Машою тільки заходимо. Ніч нас захопила по магазинах, але ми взяли ще риби, взяли помпано в овочевому, взяли варення, бо вдома скінчилося варення, якісь огірочки, взяли український сир, перцю, курка. Маша захотіла якихось ось таких паличок риба. Взяли йогурти, зубна паста. У цьому, в TJ Maxx взяли ось таку вазу. Далі чіпси. Картопляні, якісь солодка картопля. В цьому, в TJ Maxx така була ковтинка. Непогана. Коштувала $4. То чому не взяти за $4? Маша купила комусь такий подарунок. Grill Master. Далі Степан собі купив якісь ось такі термоси для роботи. Він все бере якісь чаї, якісь кашки, щоб тримали йому тепло. Один коштує
13 доларів. Ох, зараз я справлю. А другий 15. Гарні кольори, приємні. І наші земляки, з якими ми були в ресторані, передали нам тортик. Ми в тому мексиканському ресторані щось були такі, знаєте, захоплені тою такою їжею пекучою трохи, до якої ми не дуже звикли. І як вийшли звідти, то забули їх запросити на каву до цього торту. Дивіться, який шикарний тортик. Чогось зовсім вилетіло з голови. Що? Тому що тортик сидів у машині наш чекав, і ми забули сказати, друзі, ходіть на каву. Ну нічого, іншим разом ми це надолужимо. Все, з вами буду прощатися, всім пока, бувайте здорові, всім всього найкращого, бай-бай.